Ось так тепер починається робочий день для викладачів і студентів Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Вхід в масках, обробка рук дезінфекційними засобами та температурний скринінг. З третього етапу послаблення карантину тут відновили навчання для випускних груп, яких готують до державних іспитів. Це студентка Регіна Захарова. В коледжі дівчина навчається гри на бандурі, зокрема в оркестрі. Пари в інтернеті закінчились, каже, зітхнула з полегшенням. Заходи безпеки, організовані адміністрацією закладу, підтримує. Я вважаю, що ці заходи вони потрібні, тому що ну, це важлива складова на виході з карантину, і без них може все початися спочатку, і так буде легше вже відновити навчання. Викладачка Марина Добровольська говорить, займатися дистанційно було важко з технічних причин, тому вигадали інший спосіб, аби відточувати майстерність студентів. Це індивідуальне навчання, і хочеться кожного разу якусь фразу поправити, якусь нотку не так зіграну. А в Вайбері чи інших платформах, то звук частіше він зависає, і воно не дуже якісно, як для музиканта було. Тому ми робили, ми записували, потім я помилки, називала помилки, перезадзвонювалися, потім знову писались. Завжди, що студенти, що ми були у цих гаджетах, в комп'ютерах, в телефонах, оце було саме важко. Готуючись до іспитів, після карантинної перерви повертаються до тренувань майбутні хореографи. Діана Тур в танцях з 4 років. Каже, самоізоляція далася їй складно. Тренувалася вдома, так постійно займалася. Ну, важко було, тому що не у всіх є місце вдома. Звісно, ми хвилюємося за своє здоров'я, але ми розуміємо, що це зараз потрібно, тому що хочеться достойно закінчити коледж. На заняттях з вокалу без маски лише студентка-виконавиця. Інші учасники освітнього процесу зберігають соціальну дистанцію. Загалом в аудиторії може знаходитись не більше 10 людей, на практиці – менше. Зокрема, студентів-випускників – 87. Для них розробили графік, аби одночасно в коледжі перебували не всі. Зараз, от, приклад, на сьогодні в коледжі приблизно ну, максимум 20 студентів. Ми придбали за власний кошт дезінфектори, ми придбали термометр безконтактний, і при вході обов'язково вимірюється температура, при вході обов'язково дезінфекція, обов'язково наші прибиральниці прибирають щодня і після занять дезінфікуючими засобами, і обов'язково масочний режим. Сергій Мицик говорить, викладачі теж не виходитимуть на роботу всі одразу. До речі, педагогам, які під час карантину навчали студентів дистанційно, заробітну плату не скорочували. Ті, в яких не було змоги працювати з дому, отримали 2/3 зарплати. Ми чекаємо абітурієнтів і творчі конкурси, які у нас мають проходити, то я сподіваюся, що вони також будуть проходити в аудиторії. І я хочу запевнити всіх батьків, всіх, хто там, можливо, там боїться, то що санітарні норми у нас 100% дотримуємось ми. Катерина Максименко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.